ви знаєте, що ми повинні зробити масу технічної роботи для того, щоб українські громадяни отримали право безвізово їздити до країн-членів Європейського Союзу, до Шенгенської зони. І те, що сьогодні відбувається в аеропорту Бориспіль, це одна з ключових технічних умов, які необхідно було виконати для України, для того, щоб просунутися в питанні лібералізації візового режиму. Раніше у нас не було можливості взагалі перевіряти паспорти через базу даних Інтерполу. І це була одна з основних умов з нашими європейськими партнерами щодо того, щоб ми контролювали переміщення осіб, які знаходяться в міжнародному розшуку. І на кінець-то за 20 років вперше ми отримали доступ безпосередньо до баз даних Інтерпола. І тепер будь-яка особа, яка знаходиться в міжнародному розшуку, перевіряється Державною прикордонною службою України, безпосередньо отримується інформація з баз даних Інтерполу. І в тому випадку, якщо така особа знаходиться у міжнародному розшуку, вона переводиться на другу лінію перевірки і по ній вже вживаються відповідні процесуальні заходи.